Я Шевченко Олег Леонідович з Миколаївської області, місто Снігурівка. На зараз вона окупована. До війни я працював водієм в зрошувальній системі. На зараз безробітний. Кацапи лишили нас і роботи, і лишають нас всього. Так. Що ще? Діти, як кацапи зайшли в Снігурівку, то одразу почали грабувати магазини, людей, почали по домам ходити, забирати продукти. Ну і все остальне, гроші теж забирали. В мене троє дітей, тройняшки хлопці, по 15 років, Ваня, Діма і Єгор. Допомогу нам гуманітарну дає тільки, я ще на зараз в Новому Бузі знаходжусь, в Миколаївській області. Допомогу нам дає тільки одна людина, волонтер Крикун Віталій. Міська рада тільки хліб дає по гуманітарній допомогі ООН. Там. Живемо ми на зйомній квартирі, треба платити за квартиру, за комунальні послуги. Получаємо тільки грошову допомогу від ВПО. Більше ніяких доходів не маємо, роботи немає. За зарплатню не платять ні мені, ні жінці. Потрібна допомога грошова або харчування, також зимовий одяг. Ми бачимо майбутнє України, Україна переможе, тому що москалі – це не люди, це тварюки. Україна понад усе. Перемога буде за нами.